Майже два десятка робочих питань із внесенням додаткових. Погоджувальна рада затвердила порядок денний чергової сесії, що відбудеться у наступний четвер, 27 травня. Серед дискусійних, на думку міського голови, зміни до статуту Чернігівської громади, де з-поміж правок через ліквідацію Деснянської та Новозаводської районних у місті рад, окремими обранцями також пропонується більший доступ жителів до сесій і виконкомів і участь у їх роботі. Є бажання в окремих депутатів додати статут, контроль, звітність там і так далі громадським організаціям чи представникам громади. На відміну від європейських країн, куди ми декларуємо своє устремління, у нас є бажання таке, значить, замінити органи місцевого самоврядування, міську раду, там, міського голову, виконком, щоб рішення приймала громадськість, громадські організації там і тим далі. Це таке, ну, нічого нового тут нема, ну, навколо цього, там, можливо, буде якась дискусія. За підтримки депутатів цього місяця Чернігівській школі мистецтв можуть присвоїти ім'я Любомира Боднарука, збільшити в межах програми розвитку туризму, фінансування ремонту і доповнення контентом існуючої в місті навігації, та продовжити договір оренди для обласної організації народного руху на рік без аукціону, а також включити до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації, газову заправку АТП-2528 по 1 травня 178А. Ми вже декілька років це питання піднімали, вона не потрібна автотранспортному підприємству, вона є збитковою, тобто її використовувати, купляти в середньому обсязі декілька кубів солярки, зливати, утримувати її, охороняти, платити зарплату матеріально відповідальним там особам там, і так далі, і так далі. У цієї різниці від опта до заправочного пістолета по всіх нуждах їх недостатньо. Зробити там заправку, якусь там, ну, бізнес зробити, то це треба там ліцензії, ну, інша історія. На засіданні зазначили, що це насамперед економічно обґрунтоване рішення, яке зменшить витрати на утримання станції і поповнить бюджет коштами від її продажу. А очільниця фінансового управління прокоментувала поточні коригування кошторису 2021-го, що виносяться на сесію. По управлінню житлово-комунального господарства виділяється об'єкт по ОСН, відповідно, люди зібрали кошти 20%, ми виділяємо 80% по центральній каналізації вулиці Сіверянська, Фабрична та інших в тому мікрорайоні. Відповідно до звернення управління освіти, де перерозподіл за рахунок наявної економії, спрямовуються кошти на усунення порушень по пожежній безпеці і внутрішній перерозподіл по іншим розпорядникам незначний. Те, що є економія, спрямовується на інші напрямки. Крім того, на погоджувальній раді представник фракції «Наш край» запропонував вилучити з міських і шкільних бібліотек придбані державою книжки коміксів «Принцеса плюс принцеса довго і щасливо» авторства Кейті О'Ніл, що розповідає про дружбу та пригоди двох принцес, які наприкінці історії одружуються. Я візьму на себе, як міський голова, цей ризик. В цьому питанні піти проти Кабінету міністрів, якщо Кабінет міністрів допускає таку літературу до і популяризує одностатеві стосунки. От, я пропоную вилучити це просто-напросто і далі розбиратися на рівні держави з процедурою, як, в який спосіб приймаються рішення, які допускають популяризацію одностатевих стосунків. Владислава Трушенко наголосив, що місто і він особисто толерантно ставляться до людей, які мають одностатеві стосунки і ніяким чином не порушують їхні права. А тому подібні речі, як, зокрема, і мітинги, розглядають як популяризацію таких стосунків, що у свою чергу суперечить традиційним уявленням українців про сім'ю, та підтримав пропозицію підготувати звернення до Кабміну щодо ухвалення подібних рішень. Відбутися пленарне засідання, на якому розглядатимуть ці, а також решту питань, має 27 травня о 9 годині у Великому залі муніципалітету. За його перебігом можна слідкувати онлайн.